Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я. Сьогодні тема вакцинації, тобто те, як захистити нашу імунну систему від зайвих вірусів і всього, що може потрапити до нашого організму і витає навколо вас. Усі ми знаємо про те, що існує календар щеплень для дітей. Але щеплення потрібно повторювати і вже в дорослому віці. Вони є обов'язкові, згідно календаря, для дорослих, і не обов'язкові. Детальніше про всі ці процеси поговоримо із Людмилою Рожко, головним спеціалістом управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Радий вас бачити. І одразу про календар щеплень. Усі, справді, так як я сказав, звикли до того, що він є для дітей. Так. Деякі вакцини робляться в перші дні, деякі вакцини робляться там протягом життя до повноліття. Для дорослих чи справді є календар? Ну, можливо, не в такому звучанні, як дитячі, але всі вже звикли, що календар національний, ще називають календар щеплень. Тобто це підкреслює те, що кожна країна має свій календар щеплень. Першочергово, звичайно, всі стосуються дітей, тому що всі, напевно, що розуміють, що це все так звані дитячі інфекційні хвороби, від яких є можливість захиститися. І тому всім дитячим треба хворіти в дитинстві або ж вакцинуватися в дитинстві, щоб бути захищеним в дорослому віці. Але такого, як календаря щеплень, в такому різноманітті, як дитячий календар, його немає, але все ж таки є на сьогодні в нас в календарі, національному календарі профілактичних щеплень, і згадка про дорослих. Обов'язковою вакцинацією для дорослих є вакцинація від дифтерії праця, яка розпочинається з 26 років і кожні 10 років рекомендується і бажано, і обов'язково для того, щоб захистити себе від першочергово, звичайно, таких складних важких захворювань, як дифтерія, ну і правець. Ми детальніше про це пізніше вже з вами поговоримо, про усі ті вакцини, які варто робити вже навіть в дорослому віці, але якщо доросла людина пропустила певні вакцини, випала, так би мовити, із календаря щеплень для дітей. Чи можна це надолужити? Так, звичайно. Якщо є підтверджені дані, є записи такі, що більшість людей все одно їх мають з дитинства, тобто така карта щеплень, бо з нею всі носилися в садочок, в школу, коли до інституту поступають, і всі якби мали, і більшість людей на сьогодні її вже мають. Тобто, якщо взяти категорію людей, які вже якби взяти в нашій незалежній Україні, то більшість даних є доступні. І якщо людина має ці підтверджені дані, то, звичайно, вони є актуальні. Вони є такі, що їх можна використати і для дорослого, коли він хоче десь там поїхати в якусь країну, особливо, що є на сьогодні, на жаль, актуальним, не з дуже позитивних причин, то це є достовірним підтвердженням того, що людина була захищена саме першочергово. Всі країни, відповідно до міжнародних санітарних правил і норм, всі країни, звичайно, хочуть, щоб люди, які до них приїжджають, були захищені від дифтерії, правцю, кашлюку, поліоміеліту, кору, паротиту, краснухи, туберкульозу від нас, з нашої країни, тому що, на превеликий жаль, ситуація не дуже хороша і позитивна щодо туберкульозу. Тому це є важливим. Якщо, звичайно, людина чомусь вирішила, що, можливо, не мала можливості, там не було бажання, була в певній мірі якась там упередженість щодо вакцинації, чи в батьків. І на сьогодні це вже, наприклад, батьки діток, і вони бачать, як діти, як їм рекомендують згідно доказових сучасних даних. І дехто хоче теж для себе з'ясувати, чи я ж маю захист, і чи можу я вакцинуватися. В цілому, підхід такий, і згідно доказових даних, якщо ви хочете вакцинуватися, ви можете отримати навіть додаткові дози. І ці додаткові дози на сьогодні навіть рекомендуються. От, наприклад, був такий кір, дуже заразне захворювання. Якщо людина не мала захисту, не хворіла, не отримала свій захист в рік і 6, то молоді батьки, наприклад, коли їхні діти, ну, наприклад, з певних причин теж не мали щеплення, наприклад, в рік пішли в садочок там з певних, хоча на сьогодні це вже не дуже прийнятно, тому що діти мають іти і в школу, і в садочок захищеними. Ну, бувають різні ситуації, то в них є ризик. Чи в якихось інших ситуаціях, або, як на превеликий жаль, сьогодні ситуація в умовах воєнного стану, коли люди в скупченнях, в укриттях, в сховищах, і є ризик захворіти. Людина може спокійно
вакцинуватися. Рекомендацій є на сьогодні більше, ніж достатньо, і в нас в рекомендованих. Є категорія, яка підлягає навіть обов'язковому була, коли от Кірик, я кажу, кожні 5 років він має схильність дуже поширюватися. То групою ризику, звичайно, першочергово завжди є медичні працівники, освітяни, які контактують найбільше з дітьми. Тому безпроблемно можливо. І на сьогодні, наприклад, навіть ну, більшість, це, звичайно, приватні заклади медичні, вони і пропонують, тому що знають, що люди, можливо, їдуть кудись, можливо, просто для себе хочуть, або просто навіть під замовлення можуть замовити таку вакцину, і дорослі зможуть вакцинуватися, ну, правда, своїм коштом. Зрозуміло. Ви вже декілька разів під час своєї відповіді згадали про несприятливий час – війна. Так. В Україні. Чому в такий період, чи то в нашій країні, чи то в інших, потрібно все ж таки гостріше підіймати питання щеплень і чому вакцинації ще більш стають життєво необхідними? Ну, прикро, звичайно, що гостро піднімати, ви теж заакцентували правильно, особливо в умовах воєнного часу. І на цьому робиться акцент, я думаю, що всі глядачі наші і слухачі звернули на це увагу. І, напевно, що всі знають, коли розпочинається, наприклад, весняно-літньо-осіння пора. Це пора городів, садів, дачі, всього іншого. І звичайно, привітно, так приємно, коли людина наступила там на якісь цвях, граблі, там ще чимось травмувала землі, і всі чомусь відразу біжать до лікаря в травмпункт першочергово, і от я наступив, там цвях ржавий, земля, там ну, є загрози правець. Так, звичайно, я би сказала, ще літній, весняний період – це ще покуси собак, тих самих таких, що, можливо, не є домашні, не захищені, щеплені. Вони теж, враховуючи, що вони ведуть такий спосіб життя, вони теж можуть і при покусі додатково ще й, крім сказу, правець додати. Але особливо в умовах воєнного стану, звичайно, ми розуміємо, що дуже великий ризик, особливо в зоні військових дій, дуже великий ризик травмувань, поранень, опіків, а це якраз таке вогнище, поле на тілі людини, де якраз вогнище для сприйняття саме того правцю, який є така от дуже небезпечна, загрозлива бактерія для життя, яка саме в ґрунті має здатність добре і тривалий час проживати там, існувати, і от чекати такої, якби взяти нагоди, і шукають свою травму, поранення, опік, чи навіть той укус. Тому це дуже актуально, тому акцентується на те, що особливо першочергово наші захисники, які на передовій, які в найперші групи ризику, тобто на передовій, щоб вони мали обов'язково. І всі наші військовослужбовці, які проходять в військкоматах, всі центри первинної медичної допомоги, на цьому закцентована увага, щоб вони обов'язково і рекомендували, і проводили цю вакцинацію, саме захищали цих наших важливих людей на сьогодні від правцю. Для цивільного населення це теж зараз більш важливо? Звичайно, для цивільного населення ще важливо тим, чому, якщо ми всі, ще раз кажу про укриття, там іде скупчення людей, правда? Різні люди, діти, дорослі. Є різні люди з групи ризику, які є дуже вразливі, наприклад, до певних хвороб. І тому вони такі, якби взяти групі ризику. Тому, звичайно, для всіх людей. Тому що, ну, на превеликий жаль, ситуація така, що це єдиний шлях захиститися від хвороби. Тому що лікування дуже довго тривало в більшості цих інфекцій. Якщо ж це є група ризику, то воно і таке і затратне, і тривале. Ну, і на превеликий жаль, не завжди позитивно закінчується сама хвороба. Чим небезпечний все ж таки правець для людини, якщо він потрапить, як ви казали, в опік, в рану, взагалі в небезпечний, наш організм? Першочергово дуже висока летальність. Практично 50% летальності у цьому випадку, якщо людина дійсно заразилася. Дифтерія правець завжди була така, що її якби то би мали стартово всі. Але на превеликий жаль, коли ці випадки стали ставатися, навіть нас в Україні були, ви знаєте, з правцем. Ну, там акцент робився на тому, що дітки були не вакциновані, але на превеликий жаль, і в дорослих у нас були випадки. Тому практично за останні роки, наприклад, якби взяти, ми на цьому акцент робимо, що дорослі кожні. І календар наш останній діючий, він якраз і підкреслює те, що остання вакцинація в дитячому віці – це 16 років, потім
дорослий вік 26, і кожні 10 років, це можна кожні 10 років повторювати. І тут абсолютно немає, коли навіть є така загроза, і коли є якийсь ризик, то це навіть якщо ви зробили її там раніше чи пізніше, це абсолютно ніяких цих. Це просто так уже вважається, що воно підсилює і захищає. Головне, що захищає, і насправді захищає, тому всі погоджуються з цим і всі хочуть. Є ще, якщо говорити про поняття, ми говоримо профілактику, це якби тобі профілактична доза запобігає, ще на сьогодні є важливим в умовах такого воєнного стану для травм, поранень, є ще так звана екстрена профілактика правцю, коли вводиться ну, так звані готові антитіла. Ну, це в даній ситуації в нас є так званий протиправцевий анатоксин. Він теж є доступний, на сьогодні держава його теж закупила, і в нас в області він є. Це так звана екстрена профілактика, яка рекомендована, правда, з 3 до 12 доби, якщо є підтвердження цього всього і загроза того, і людина не вакцинована. Правець, це є одна вакцина, чи вона одразу колиться комбіновано? Ну, просто взагалі рекомендація цих анатоксинів, так званий цей анатоксин, тобто малесенька частинка з того самого, так звати, летального токсину від збудника. Тому вони всі є комбінованими, так сказати. От, наприклад, дифтерія, правець. Для дорослих. Угу. Називається анатоксин дифтерінеправцевий і ослаблений для дорослих, М так званий. Для дітей ще додається кашлюк. Це теж токсин. І тому анатоксини ці комплексні, так звані АКДП абревіатура, або там целюлярний кашлюк. Це для дітей дуже є актуальним на сьогодні. Ну, зрештою, так само, як і до дорослих, але вже за останні, наприклад, взяти навіть 15 років, це дуже набуло актуальності. І я би сказала, що у нас хороші були показники, такі охоплені минулого року, позаминулого. Ну, для дорослих, можливо, не так би, якби ми хотіли. Але, тим не менше, просто зараз, якби взяти, оцінити. І багато людей вакцинується, але враховуючи ці міграційні такі змушені переїзди людей, хоча й до нас багато людей приїхало, тих самих внутрішньопереміщених осіб, їм теж актуально це, і їм теж пропонується при першій ж нагоді отримати цей захист. Тому в такому комбінованості, в чому, ну це так світ уже ж весь користується, зрештою і ми завжди мали і знали. І ці вакцини завжди саме такого типу були комбінованими. Хочу сказати, що… Це простіше, напевно, для самої людини. Можна прийти один раз у пункт вакцинації, одразу отримати три вакцини і спокійно і безпечно проживати далі. Так, звичайно. На сьогодні дуже вже ця технології покращується, пришвидшується, є. Для діток багато комплексних, як ми кажемо, що є в одному уколі, там, чи в двох мінімально дитина отримує. Але вона отримує ну, дуже величезний захист для свого організму саме від таких важких хвороб. І тому ніхто, по-перше, можна індивідуально на сьогодні, якщо так і є, складається, враховуючи ці переїзди, чи там міграції, ще щось, люди дійсно звертаються повторно, наприклад. Тому таких перепон немає. Що дуже дані ситуації ще раз підкреслю, ті люди, які переїхали в найближчі країни, які дружелюбно віднеслися до такої важкої ситуації в Україні і приймають людей, дуже багато батьків телефонували з країн Європи і просили свої дані про щеплення дитини і себе, своїх лікарів. Багато лікарів дійсно передавали ці дані. В нас є затверджена форма в Україні стандартного зразку, але зрештою назви вакцин практично і календарі тих таких критичних, що в нас є 10, від 10 хвороб календар, вони всі аналогічні в кожній країні Європи, в Америці, в Канаді. Тільки в них ще є плюс додаткові там для обов'язкових щеплень для дітей. І це дуже просто, і навіть окремі брали просто наш форму вакцинації згідно нашого календаря. І навіть просто по назві вакцин, якщо вони прописані, наприклад, можна латиню чи чимось. І, тобто лікарі цих країн могли так само сприйняти їх безпроблемно, тому що це є дійсно офіційний документ, де внесено, чітко прописано, коли дитина яку серію вакцини отримувала, чи той самий дорослий. Ще в військовий час дуже важлива вакцина і від гепатиту Б, адже так само людина під час травматизації може десь заразитися цим захворюванням. Так. Чи можна захиститися так само вакциною вже в дорослому віці? Можна і потрібно.
Просто наш календар, наприклад, передбачає, що дітки першу дозу від гепатиту Б по календарю отримують в пологовому будинку, і потім другу, третю дозу отримують вже на етапі амбулаторному, тобто свого педіатра, сімейного лікаря. Вважається, що цих три дози гепатиту Б до року включно дитина отримає, вона має захист. Якщо ж людина хоче на сьогодні... Багато за останній час людей, враховуючи міграційні процеси, інші якісь там моменти в людей по-різному буває, люди самі для себе виявили бажання, звичайно, їхній лікар міг надати роз'яснення, рекомендації, багато дорослих просто для себе мали такий захист. Але вакцинація від гепатиту Б, це вже є як рекомендована. Тобто вона не входить в обов'язковий календар, не закупляється це доросла вакцина для дорослих. І тому вона своїм коштом. Для тих, що є і хочуть надолужити, але вона є, по-перше, вона є така, що окремо гепатит Б, є на ринку і комбінована з гепатитом А, тим самим є окремо. Для того, щоб її зробити, потрібно звернутися, я так розумію, до сімейного лікаря і з ним порадитись. Так, порадитися, вже... зібрати свій, що ви там хочете. Якщо ви ще хочете для себе перевірити, то можна там здати ті самі імуноглобуліни, перевірити, чи у вас є антитіла, тобто чи ви, можливо, мали захист, чи, можливо, ви там щось і призабули, чи ви недостовірно впевнені, або просто немає документально підтверджених, бо на сьогодні, відповідно до санітарних правил і норм, якщо в людини нема документального підтвердження, це більше стосується, звичайно, дорослих, навіть тих, що є переміщені особи, то людина вважається, ну, нема документально підтвердження, вважається як не вакцинована. Тобто їй все одно будуть рекомендувати розпочати, наприклад, ту саму вакцинацію. Якщо все ж сімейний лікар порадив людині зробити вакцину від гепатиту Б, яка тут схема вакцинації? Чи це потрібно робити декілька вакцин, чи можна, знову ж таки, однією комбіновано? Саме для цих категорій це є окремі вакцини на токсини. Тобто, якщо ми то отримуємо, якщо гепатит Б, то, звичайно, треба або поцікавитися в мережі закладів, які в нас є навіть на Волині, приватні. Вони мають теж, знають, що цей запит буде на таке, вони мають ці вакцини. Або ж мають можливість замовити, наприклад, в аптеці під замовлення. Так само і пацієнт може, зрештою, людина підійти в аптеці, замовити для себе цю вакцину. Процедура сама технологічно відпрацьована в нашій аптечній мережі з закладами, тому що вони мають такі сумку-холодильничок невеличку, вони її дають чек, де в чеку вибито година, коли людина її забрала, поклала, і коли вона повертається назад до свого лікаря, то там є все чітко прописано, і ми бачимо, що є... дотриманий холодовий ланцюг, особливо для вакцин, які чутливі до цього, і тому проблем немає. Можна просто звернутися, ще раз кажу, це буде простіше, як на мене, для тих закладів, які мають приватні. Вони працюють з цим, і вони мають, я знаю, вакцини і від вітрянки, і від менінгококу замовляють. І люди під замовлення просто мають можливість звернутися і захиститися. Ще одна не обов'язкова так само вакцина в Україні – це від пневмококової інфекції. Вона, наскільки я розумію, сам пневмокок живе чи не у кожній людині, або взагалі в кожному. Зараз, можливо, підтвердите чи заперечите мої слова. Але він може проявлятися в певний час за певних умов. Що це? Це запалення легень чи може бути ще щось серйозніше? Це для дітей раннього віку, тобто для дітей до 5 років, це дуже загрозлива інфекція. Чим? Тому що вона, ну от просто така, якби взяти для дітей, загрозлива чим? Розвиваються оці всі отити, гніні переважно, то це вже так, якби взяти, можна подумати, що це може бути дійсно пневмококовий отит. На превеликий жаль, менінгіти, ну і, звичайно, оці позагоспітальні пневмонії. Якщо взяти, то 80 практично відсотків це є збудником таких пневмоній позагоспітальних, є пневмокок. Що хочу сказати, що для людей категорії 65+, як ми говоримо сьогодні про дорослих, цей пневмокок є теж дуже загрозливий саме для людей з групи ризику. 65+, люди, які мають хронічні захворювання легень, так звані хозли, тих самих нирок, серця, вони теж є дуже чутливі саме до цього збудника. Тобто, якби взяти дитячий вік, от люди 65+, то їм навіть рекомендовано щороку, якщо лікар, які, наприклад, постійно веде, пульмонологи, алергологи, вони часто рекомендують таким людям захиститися
від пневмокока, тому що вони є в дуже великій групі ризику. Не буду говорити, наприклад, про людей з імунодефіцитними станами, це першочергово, вони, зрештою, всі більшість знають на сьогодні, що це для них є дуже критично, які є, отримують, наприклад, онкогематологічну терапію, променеву терапію. Ми самі розуміємо, логічно, що все-таки вони будуть якимось чином мати таку трошечки слабеньку імунологічну відповідь, і імуногенність така знижена в них в організмі, і тому вони дуже потребують цієї вакцини. Вона вводиться, якщо взяти для дітей, є схеми різні, в залежності від того, чи дитина отримає взагалі пневмококова вакцина, в принципі, вже розглядалася і, можливо, була б внесена в наш календар національний, хочу сказати, тому що вже національною технічною експертною групою було рекомендовано її додати, і держава вже була готова розглянути питання про внесення до обов'язкового календаря і навіть закупівля за державний кошт для дітей. Ну, на превеликий жаль, обставини змінилися, тому воно поки що відкрите, це питання, але багато людей і батьків звертаються з приводу вакцинації від пневмококу. І там є різні схеми. Не будемо заглиблюватися, для дітей є схема, наприклад, там, коли, якщо розпочати до 7 місяців, якщо розпочати там в певній категорії геть раннього віку і старших дітей, тому там може бути 4 дози сумарно, може бути 3 дози, для може бути 2. Для дорослих це одна доза. Для дорослих це одна доза. Чи правда, що якщо зробити все ж таки вакцинацію від пневмококової інфекції, то якщо ми захворіємо на грип чи то ковід, то це нас захистить від пневмонії? Від приєднання бактеріальної інфекції, коли на фоні важкого грипу чи ковіду пригнічується дійсно такий вплив пригнічений на імунну систему, і тоді найближчий такий от він може бути як носійство, то саме пневмокок проявляє себе саме у вигляді тої самої позаоспітальної пневмонії, і знову ж таки для діток раннього віку до 5 років і для дітей, для дорослих. Ну тут навіть якщо група ризику, то будемо говорити навіть 60+. Тому багато людей дійсно і минулого року в компанії ковідні вакцинувалися паралельно від пневмококу, тобто люди, які постійно вже знали, що це їм загрожує, вони це якраз і використовували. Якщо взяти за реєстрацію вакцинації для дорослих, от я хотіла підкреслити, враховуючи, що ми працюємо так по-новому, якби взяти в реформі, і в нас є електронна система охорони здоров'я, вся первинка, тобто всі заклади, які мають договір на сьогодні з Національною службою здоров'я України, вони мають доступ через свою медичну інформаційну систему так до нашої електронної системи охорони здоров'я. І ви знаєте, що всі ковід, як через дію, шукали всі сертифікації. Сертифікат, до речі, продовжений, наприклад, ковідні сертифікати, які в нас, якби взяти, пише, що в Україні термін закінчився, ті люди, які отримали 2 дози, але він є діючим в Україні. Міністерство пішло на зустріч саме згідно міжнародних санітарних правил і норм, щоб люди, які змушено покинули Україну, щоб вони могли все-таки підтвердити, тому що країни Європи це контролюють, моніторують, так само Америка, Канада. Зараз іде трошечки підйом захворюваності, вже розпочався в Європі, не дивлячись, що спека паралельно аномальна. Знаємо, там Іспанія, Португалія передають Франції, але тим не менше заходи ці ніхто не відміняв контролю, тому що країни ці прорахували і бачать, що економічні затрати вийшли величезні на лікування ковіду, ніж на запобігання і профілактику. Тому бачимо, що і в масках люди дорослі дотримуються цього маскового режиму, особливо в закритих приміщеннях по країнах Європи. Тому цей ковідний сертифікат є діючий. Люди, які отримали бустер на сьогодні, вони мають продовжений діючий ковідний сертифікат. І дійсно це зручно, тому що він електронний. Дуже чудова наша дія, дуже багато документів дійсно в дії, і це дійсно допомагає на сьогодні, коли ми бачимо, що, наприклад, коли є потреба в документі якомусь засвідчити нотаріально, то ми бачимо, що він є, і він є легальний, легітимний, ви можете його показати. Системі його і на сьогодні всі щеплення, які проводяться для дітей і для дорослих, вони теж вносяться, я хотіла сказати, в електронну систему охорони здоров'я. І кожен лікар може вже навіть готовий документ роздрукувати, ну, з тих, що внесені, ну, тобто, за останні, там, 3-4 рік вже, що пішов, ці дані всі внесені в електронну систему охорони здоров'я. Це є дуже зручно, тому що лікар зможе навіть переслати, роздрукувати, просто засвідчити своєю печаткою лікарською чи печаткою закладу, і це є достатньо для документу того, який можна пред'явити. Наприклад, за кордоном. За кордоном, так. Ви вже згадували і про кір, зокрема в тому, що хворіють здебільшого на нього діти в шкільному, наприклад, віці, і часто можуть захворіти і батьки.
Але дорослі не завжди знають, не завжди впевнені, чи хворіли вони в дитинстві кором, чи мають вони відповідні вакцини. Чи можна вакцинуватися вже, будучи дорослою можна. Людиною, для того, щоб захиститися від такої, на перший погляд, дитячої хвороби? Дитячої, але дуже така загрозлива вона хвороба, вона кір, напевно, що він, ну, я б сказала, 100% контагіозна інфекція, тому що він, ну, він поширюється, якщо є одна людина якась в цілій будівлі, вона, можливо, якщо людина не захищена, тобто не вакцинована двома дозами або не хворіла, вона 100% захворіє. Ну, на превеликий жаль, це така дійсно хвороба, яка проходить скрізь, де тільки можливо. Тому, якщо, і це є підтверджено навіть тим, коли, я казала, циклічність кору така, що кожні 5 років йде підйом захворюваності. Ми, в принципі, коли останній підйом був, і ми досягнули такого от вище, навіть 95% в дитячому віці, в рік проводиться і в 6 років. І коли це дійсно захворюваність дуже поширювалася, то було досліджено просто, що багато, хто найбільше контактує, це медичні працівники, це освітяни. Тому в рамках компанії останньої проти боротьби проти кору було виділено таку звану групу ризику по поширенню. Це є медичні працівники, це є освітяни, тобто садочки, школи, це є військовозобов'язані. І там ще навіть в рекомендаціях залишились прописані якраз військовослужбовці, які приймають участь в воєнних діях на сьогодні. І студенти, вони якраз є в цій групі ризику для того, щоб поширити. Тому що контакт, групи, класи, групи в університеті, вони якраз поширюють. І саме є так, що, наприклад, справа в тому, що якщо людина, наприклад, могла мати одну дозу, чи дорослий, вони можуть перенести легку або стерту форму, так само в діток. Але бути переносником, наприклад, цієї інфекції. І тому ризик в тому був, тому група ризику теж має право державним коштом вакцинуватися. А якщо люди хочуть вакцинуватися для себе або, наприклад, виїжджаючи, навіть емігрують в інші країни, кожна країна має свої вимоги, оці санітарні так звані правила, норми, і вони будуть рекомендувати. Чому багато людей, які зверталися, наприклад, в Києві, багато приватних клінік, вони знають весь цей спектр вакцин. Наприклад, ті самі діти, які виїжджають, підлітки, школярі, по флексу обміна така програма є. Наприклад, вони виїжджали в Америку, кожен штат американський міг рекомендувати їм додаткові, там, наприклад, менінгокок, пневмокок, вітрянку, гепатит А там і Б. І всі дуже активно вакцинувалися, і на цьому, наприклад, багато клінік дійсно в Києві на цьому дуже великий акцент мали. Ну, тому що поряд посольство, консульство, експерти працюють. І це є дуже важливо, тому кожна країна дає свої рекомендації. Тому, коли ми їдемо чи хочемо прийняти участь в якійсь обмінній програмі, чи робочій, чи студентській, то всі відразу виконують ці рекомендації. Щодо схеми вакцинації від кору, якою вона є в Україні? Чи тут потрібно декілька доз вводити, чи достатньо, можливо, однієї? В цілому для дітей рекомендовано один рік і в 6 років. Якщо дорослі хочуть, чи думають, що вони там в якійсь групі ризику, чи вони там чисто своєї групи ризику, вони можуть просто довакцинуватися, однієї дози є достатньо. Якщо ж в цілому навіть зробили якісь собі, там вже є багато, що є, спочатку роблять антитіла, ну дорослі так люблять чомусь, хоча на це абсолютно ні на що не впливає. І хочуть отримати, то в принципі дві дози так само не зашкодить, навіть з мінімальним терміном 28 днів. Зрозуміло. Які ще не обов'язкові щеплення є в Україні, які можна було би зробити? Наприклад, от як ви кажете, для виїзду десь за кордон. Для виїзду за кордон з тих, що ми казали, є ще рекомендовані вітрянка і дуже актуальний менінгокок. От країни Америки його постійно рекомендують, і всі студенти, і робочі візи по обміну теж їх роблять. В нас вона є теж в рекомендованих, і є наявна в аптечній мережі, під замовлення батьки її навіть замовляють для своїх дітей або для себе, якщо вони дійсно планують, або в тій самій групі ризику по чомусь, їм рекомендує лікар, то це є доступна на сьогодні вакцина. Звичайно, я би хотіла зробити наголос для дорослих, що це вакцинація від грипу. Вакцинація від грипу є доступною, і вона дуже, в принципі, вже на сьогодні набула такої актуальності, тому що кожного року збільшується кількість дорослих, саме бажаючих вакцинуватися від грипу.
Грип – це є, звичайно, теж справжній грип – це дуже таке грізне, складне захворювання. Не говорячи там про ці спалахи, такі, як ми казали, свинячого грипу, пам'ятаємо, які наслідки були летальні. Але він є дуже загрозливий саме для дітей раннього віку до 5 років і для дорослих з групи ризику. Старших 60+, як ми говоримо, з групи ризику імуноскомпрометованих, ті, що мають, наприклад, після трансплантації органів, це ж стосується що дорослих, що дітей, це є обов'язково, і ці люди, в принципі, завжди знають, що для них це важливо, і вони завжди, не чекаючи, стараються, наприклад, розпочинається підсезон з жовтня місяця, вони вже відразу поспішають зробити цей захист. Я завжди чув, що грип модифікує, тобто він змінюється, і від нього потрібно щороку вакцинуватися. Тобто так. Це щоразу і вакцина нова? Нова вакцина. Виробники вакцини від грипу знають, що вона є популярною в багатьох країнах, в тому числі і в нас є. Ну, така вона важлива, і люди знають і замовляють її. Тому виробники її чому? Тому що про штами, які будуть циркулювати в підсезоні, підсезон у нас розпочинається з жовтня до квітня, але просто ці віруси всі до нас йдуть з Азії знизу, тому вже виробники, наприклад, європейського регіону знають, які це будуть штами, і тому кожного року вакцина обновлюється, і вона кожного року рекомендується повторювати її в зв'язку з тим, що штами міняються, дуже гарно ви підмітили. Це, знаєте, є західні тренди, які до нас прямують із заходу, там, на одяг, на якусь побутову техніку, на стиль життя. А ось ви кажете, що тренди із грипом, вони прямують до нас зі сходу. Так само, як і ковід прийшов зі сходу. Так. Тому, ви бачите, ці віруси, вони там як такому незвичному для нас, наприклад, регіонах виникають ці всі спалахи, розповсюджуються, піднімаються вверх до Європи, до північнішого і адаптовуються по-різному, пристосовуються так само, як і ковід. Ще є вірус папіломи людини, і від нього, виявляється, теж можна вакцинуватися. Але тут, наскільки я розумію, є певні якісь нюанси, в який момент це робити і так далі. Так, папіломи вірус, він в цілому в світі взагалі є такий, що в календар входить, якби взяти Америку, окремі країни Європи. В нас він є в рекомендованих. В цілому він рекомендується з 9, так якби взяти, звичніше для дівчаток з 9 років. Отримати першочергово, найстрашніша хвороба, яка є, він захищає від раку шийки матки. І тому він є таким, як ну, для деяких країн, які знають, прораховують і можуть вплинути на це, він є обов'язковим. В нас він є рекомендованим, але дуже доволі вже є актуальним, тому що, зрештою, я сказала, з 9 тоді ми робимо, там, наприклад, є різні схеми для тих вакцин, які присутні на ринку. І для жінок, практично, якби взяти в цілому фертильний вік, наприклад, він є рекомендованим завжди. Ну, так, принаймні, є по доказових даних, він нічого не перепон ніяких не створює, він навпаки захищає жінок. Хоча, якщо взяти, то окремі країни рекомендують і хлопчикам його зробити. Тому це залежить від кожної країни окремо. В нас є вакцина наявна у мережі, наприклад, і в нас є жінки і мами, які вакцинують своїх дівчаток. Першочергово, звичайно, поки що ми говоримо про жінок і про дівчаток в нас в Україні. Але вона є доступна і рекомендована. Ну і скажемо прямо, вона дійсно ну, важлива саме для жіночого здоров'я. В дорослому віці жінка може це зробити теж без проблем, може. Але порадившись із лікарем. Так, звичайно, все першочергово своїм лікарем первинного контакту або своїм лікарем-гінекологом. Розумію ситуацію в Україні, і ви вже говорили, що планували певні зміни в календарі щеплень і таке інше, але, можливо, щось зможете анонсувати загалом на найближчий час? Чи поки ми будемо жити за вже усталеним календарем? Ну, поки що будемо жити, тому що сама процедура така, що вона проходить і контроль в Міністерстві юстиції, так зване юстування, і згідно до рекомендацій ще потім Міністерство розглядає, так само затверджує, погоджує. Тому ті зміни, які в нас є на сьогодні навіть з календаря рекомендованих, коли виникає, в нас в країні проводиться так, як виникає загроза поширення якоїсь хвороби, наприклад, підвищується рівні захворюваності, хвороби, яку можна
контролювати або які можна запобігти щепленнями, то відповідно ця проводиться вакцинація в державі, вона називається за епідпоказаннями. І тоді, наприклад, держава навіть або закупляє ці вакцини, або отримує, наприклад, по гуманітарній лінії, або місцевий бюджет закупляє для того, щоб зупинити поширення цієї хвороби. Тому є завжди можливість, звичайно, не треба чекати, щоб проводити вакцинацію за епідпоказами, тому що це те саме, що екстрена вакцинація, тобто така невідкладна. Краще все-таки зробити планову, тому що вона і в цілому для економіки держави, і для людини дешевше, ніж потім тратитися на лікування, тим більше на сьогодні, в таких важких умовах, які є в нас на сьогодні. Тому я думаю, що дорослі більш усвідомленіше потурбуються в умовах наших таких, на жаль, воєнного стану, захистять себе. Ну, паралельно, можливо, наприклад, я думаю, ще задумається над тим, що все-таки дітки повинні бути захищені, особливо в цих важких на сьогодні умовах. Я дуже сподіваюся, що вже не буде ніхто в цьому сумніватися, що календаря щеплень, який є обов'язковим в Україні, тим більше для дітей, будуть дотримуватися усі, але і рекомендовані для дорослих теж дуже важливі, як ми з вами сьогодні обговорили. Так. Я дуже дякую, що ви завітали, дякую за ту інформацію і просвітницьку роботу, яку ми з вами, сподіваюся, сьогодні зробили серед дорослого населення, принаймні Волинської області. Дякую вам, що ви дійсно зактуалізували таку тему, бо вона, на превеликий жаль, дуже актуальна, особливо на сьогодні. Вдячний ще раз і вдячний і глядачам, які слухали нашу розмову. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною, і тепер ви ще більше знаєте про те, коли і яку вакцину варто отримати. Не забувайте про те, що навіть в дорослому віці є певні обов'язкові, а є рекомендовані. За детальнішою інформацією ви завжди можете звернутися до власного сімейного лікаря, який і порадить вам, коли краще робити ту чи ту вакцину. Залишайтеся на 12-му каналі і з нами завжди лише правдива інформація. До зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!